Też będziesz. Jak, tak, jako konsol. Na... jako... Вітаю вас, шановні телеглядачі. Для вас в прямому ефірі працює Вінницьке державне телебачення. У студії для вас працює Володимир Грицик. Незабаром ми будемо святкувати День Європи в Україні, і вже до нас починають у Вінницю приїжджати перші делегації. Сьогодні ми раді вітати наших гостей з Польщі. Це голова Конецького товариства розвитку підприємництва Марек Міка. Вітаємо вас, пане Міка. Вітам. Марк. Староста Сташівського повіту Анджей Крузин. Вітаємо вас, пане Анджей. Заступник міського голови Сташова Хенріка Марковська. Вітаємо вас, пані Хенріка. І заступник голови Вінницького обласного осередку міжнародної громадської організації Україна, Польща, Німеччина Андрій Кавнець. Вітаємо. Добрий вечір. Пане Андрій. І перше наше запитання. Мета візиту вашої делегації, власне, до нашого регіону. Яка ціль приїзду вашої делегації? Прошу. Parę celów jest. To jest kontynuacja współpracy, długiej współpracy, bo reprezentujemy województwo świętokrzyskie, powiat staszowski, województwo świętokrzyskie 50 lat współpracy z obwodem winnickim, powiat staszowski 10-lecie, ale przede wszystkim głównym celem to jest rozpoczęcie programu kierowanego do aktywnych kobiet z zakresu przedsiębiorczości dzięki Koneckiemu Stowarzyszeniu, jak również Stowarzyszeniu Ukraina Polska. Udało się i mam nadzieję, że się w pełni zrealizuje projekt Wińszczyzna, region aktywnych kobiet. Ну, цілі нашого приїзду є кілька, тому що ми продовжуємо ту багаторічну співпрацю, яка існує між нашими регіонами, тому що ми є представниками Сташовського повіту, це частина Свінтокшиського воєводства, а Свінтокшиське воєводство вже більш ніж 50 років співпрацює з Вінницькою областю, Сташовський повіт співпрацює трішки більше ніж 10 років. Це перша ціль. Друга ціль нашого приїзду – це, власне, розпочати реалізацію проєкту, який ми отримали завдяки нашим партнерам, це Конецькому товариству підтримки підприємництва та товариству Україна, Польща, Німеччина. Проєкт цей спрямований в першу чергу до активних жінок Вінницької області. Називається він, власне, «Вінниччина в Україні. Регіон активних жінок». До речі, Вінниччина в Україні – регіон активних жінок. А чи діють аналогічні програми в Польщі, чи є якийсь досвід і які є результати вже на сьогодні? Чи може якийсь подобний проєкт? Пані? Є. Так? Так. Ви робите ці програми? Są podobne w Polsce takie programy. Najbardziej zbliżony do tego programu jest program z programu operacyjnego Kapitał Ludzki Działanie 6.2. Przewidziane są tam takie projekty, które mają za zadanie po pierwsze wyłonić takie aktywne osoby, nastawione na przykład też na kobiety jako grupę docelową, ponadto przeszkolić i pomóc finansowo w rozpoczęciu własnej działalności gospodarczej. Власне, Марик, як керівник організації, яка є лідером проєкту, може сказати, що подібні проєкти дійсно в Польщі існують. Найбільш такий подібний до цього – це проєкт, який фінансується в рамках програми «Капітал людський», діяльність 6.2. І там передбачається цією діяльністю декілька таких напрямків. Один з них – це виділення, виособлення таких жінок. Ну, жінки, власне, можуть бути цільовою групою, які мають бажання до початку власного бізнесу. Другий напрямок – це навчання, перекваліфікація таких людей. І третій напрямок – це, відповідно, підтримка, в тому числі і фінансова, для старту їх діяльності. Chciałam dodać jeszcze może tak od bardziej strony praktycznej, bowiem zanim przeszłam do pracy w samorządzie, pracowałam jako psycholog w poradnictwie i brałam udział jako osoba prowadząca zajęcia właśnie w ramach takich projektów. I z mojej oceny wynika, że są to zajęcia
wszechstronnie przygotowujące kobiety, nie tylko pod kątem przydatności do jakiegoś zawodu, ale wzbogacające także wszystkie sfery osobowości. Między innymi uczyliśmy postaw asertywności i innych takich zachowań, aktywnego zachowania się na rynku pracy, doradztwo i sposoby radzenia sobie ze stresem i inne takie bardzo przydatne w życiu codziennym i rodzinnym też, nie tylko zawodowym. Я, власне, можу додати, як людина, яка перейшла, власне, в сферу самоврядування, органів місцевого самоврядування. Перед цим я працювала як консультант, під час консультування, як психолог під час подібних семінарів. І можу сказати, що такі подібні семінари, вони не тільки спрямовані виключно на те, щоб перевчити людину початку власного бізнесу. Ці семінари є дуже багатосторонніми, і вони дають дуже багато різної інформації, яка корисна в житті, починаючи від вміння комунікації, вміння поводження в різних ситуаціях, як управляти стресовими ситуаціями. І, власне, такі і досвід, він є дуже корисний в щоденному житті. Пані Хенека, а чи вам допомогла участь у таких семінарах в вашій нинішній роботі? Чи допомагає вона? Чи була корисна для вас уділ в таких семінарах для вашої дійшовішої праці? Ja myślę, że dla mnie to było ogromne, duże doświadczenie, bowiem bezpośrednie zetknięcie się z problemami społecznymi, jakie u nas w Polsce są, a myślę, że one są podobne, takie jak i na Ukrainie, bowiem też dotyczy aktywności kobiet w życiu społecznym, bezrobocia. Więc teraz, pracując w samorządzie, mam takie spojrzenie niejako od kuchni, bardziej rozumiem problemy. Я думаю, що цей досвід був дуже корисним для мене, тому що на сьогоднішній день, працюючи в самоврядуванні і стикаючись з тими соціальними і суспільними проблемами, які є у нас, я думаю, що вони є дуже подібними до тих проблем, які існують на сьогодні в Україні, в тому числі тут є і активність жінок, це і проблема працевлаштування. Я маю погляд на ці проблеми трішки з іншого боку, тобто, як би мовити, від кухні. І це допомагає також на сьогоднішній день, це є досить позитивним. Пане Андрію, питання, власне, до вас. Ви представляєте міжнародну громадську організацію «Україна, Польща, Німеччина». Чи будуть приймати участь наші спеціалісти у проведенні, у реалізації проєкту «Вінниччина в Україні. Регіон активних жінок»? Ну, власне, як він буде відбуватися? Власне, проєкт «Вінниччина. Регіон активних жінок» – це проєкт, який ми отримали співфінансування в рамках програми «Польська допомога розвитку 2012». Це проєкт, щорічний проєкт Міністерства закордонних справ Польщі. Наша організація не вперше вже отримує фінансування в рамках такого проєкту. Вперше ми співпрацюємо з Конецьким товариством підтримки підприємства, сподіваюся, що не в останнє. В чому полягає проєкт? Передбачає він декілька головних заходів, якщо можна коротко, то вже закінчився власний відбір. Було відібрано до участі в проєкті 40 жінок, які представляють всі абсолютно без винятку райони та міста обласного підпорядкування Вінницької області. Завтра у нас починається, завтра і післязавтра відбудеться перший дводенний семінар, під час якого, власне, наші гості, які до нас приїхали, сьогодні у нас присутні тут троє гостей, але всього 10 представників і самоврядування, і бізнесу приїхало для того, щоб передати, власне, досвід нашим учасницям семінару. Це буде перший такий дводенний семінар, він буде більше мотиваційним для них. Другий захід планується у нас в липні місяці, ми дві групи розподілимо по 20 осіб і протягом тижня, по тижню будемо вчити їх бізнесу від самого початку, від того, як створити підприємство, де його зареєструвати, яка звітність, як працювати з бізнес-партнерами, як написати бізнес-план і так далі, і так далі. Причому цікавим є те, що все це буде, частина лекцій буде читатись нашими українськими експертами, які обізнані з нашим законодавством і всіма змінами, які відбулись. Частина лекцій буде читатись польськими експертами, в тому числі і навчання електронним системам освіти. І підсумовуючий етап – це буде виїзд до Республіки Польща, практичний, де ми вивчимо досвід діяльності, власне, жінок-підприємців та інших структур в Польщі. Окрім того, хочу зазначити, що в рамках проєкту передбачено створення такого центру підтримки підприємництва. Він буде знаходитись у нас в офісі Товариства «Україна, Польща, Німеччина». Відповідно, оргтехніка, все це буде профінансовано в рамках проєкту за рахунок Міністерства закордонних справ Польщі. І будь-хто з бажаючих підприємців, жінок, які брали участь в проєкті,
проєкті або не брали участь в проєкті, але хочуть допомоги, вони можуть звернутися до цього центру, отримати необхідні консультації, ознайомити з матеріалами всіх семінарів. З нами будуть працювати експерти по написанню та оцінці бізнес-планів. Тобто такий ми намагалися зробити комплексний проєкт, який би не тільки давав поштовх до роботи, але й дозволяв би далі мати якісь сталі результати, якими буде власне цей центр підтримки підприємництва. Вінницька область і Свинтокшицьке воєводство мають багато спільних рис. Вони не стоять десь зверху, да, в державі, вони є в центрі держави, вони мають певною мірою і однакові проблеми, мають певною мірою і однакові переваги. Скажіть, будь ласка, у мене питання до пана Марика і пана Анже. Я б хотів би, щоб пан Марик більш докладно розповів про діяльність товариства розвитку, підприємства, яке він очолює, і який зиск з цього має взагалі і воєводство. Я б хотів би дізнатись у старости Сташівського повіту пана Анджея. Початку, от пана Марика. Тобто така співпраця як, між... Як і ще були праці вашого товаришення, соробіче і власні от пана старости, як і виники вашої праці для повіту і для воєводства в цілому? Trudno mi o tym powiedzieć, bo no, staramy się dużo robić, a tyle, ile możemy. To znaczy, generalnie stowarzyszenie zajmuje się wszelką działalnością i takimi działaniami, które by miało, czy wesprze przedsiębiorczość, pozwoli rozwijać się przedsiębiorcom, małym i średnim przedsiębiorcom. Podejmujemy różnorakie działania, jak wspomniałem, począwszy od takich podstawowych, to jest przekazywanie informacji. Świadczymy usługi informacyjne, czyli wszystkim tym osobom, które szukają informacji o tym, jak rozpocząć działalność, gdzie sięgnąć po jakie środki, z jakich działań skorzystać. Nasi konsultanci zarejestrowani w Krajowym Systemie Usług takie usługi świadczą. Ponadto, proszę. Ну, важко одразу так відповісти на таке запитання. Стараємось робити максимально багато, а те, що нам вдається, це широкий спектр послуг. Ну, головне, це зрозуміло, підтримка діяльності підприємців, малих, середніх підприємців, в якому вигляді, ну, в різні напрямки підтримки, починаючи від найпростіших, це консультування. Тобто, якщо людина хоче знати, як ввести свою діяльність, де можливо отримати підтримку, де можливо отримати якесь фінансування, ми все це можемо надати цю інформацію, ми можемо проконсультувати. Наші консультанти є зареєстрованими в загальнопольській системі надання послуг. Відповідно, вони є, ну, фаховими спеціалістами, які готові надати практичну допомогу підприємцям в розвитку. Ponadto przeprowadzamy różnego rodzaju szkolenia. Szkolenia, które podnoszą kwalifikacje osób, tych, które na przykład szukają dodatkowych uprawnień, bądź tych, które szukają uprawnienia po to, by znaleźć pracę. Ну і наступна тема – це, власне, навчання, перекваліфікації. Тут є два напрямки. Один з них – це коли людина, отримавши роботу, хоче отримати якісь додаткові знання по цьому напрямку, а інше – коли людина йде на перекваліфікацію, на якесь навчання для того, щоб отримати пізніше нову роботу. Також świadczymy услуги doradcze, теж широкого закресу, głównie з такої ери, no, фінансів. Czyli jak napisać biznesplan, wręcz tworzymy dla potencjalnych naszych klientów, znaczy dla klientów naszych tworzymy takie biznesplany, piszemy wnioski o dotacje, o wsparcie finansowe do innych programów i doradzamy ogólnie na przykład naszym klientom, niekiedy nowym, niekiedy już, którzy są naszymi klientami, jak na przykład prowadzić, no, swój biznes, swoją firmę. Ну і окремий напрямок – це консультування. Причому консультування тут також широкого спектру. Можемо почати від того, як отримати фінансування, тобто як написати бізнес-план. Знову-таки маємо експертів і допомагаємо нашим клієнтам, ну, якби, нашим тим, хто до нас звертається, підприємцям, в тому, щоб написати якісно ці бізнес-плани. Окрім того, надаємо консультування з фінансування, тобто як вести свій бізнес, фінансові всі аспекти ведення бізнесу. I na koniec świadczymy również usługi finansowe, czyli fizycznie, praktycznie wspieramy przedsiębiorców środkami finansowymi, udzielając im pożyczek. No i
останній, напевно, що найголовніше, це саме фінансові послуги. Тобто ми своїм підприємцям, які до нас звертаються, надаємо підтримку, в тому числі і фінансову підтримку, шляхом надання їм відповідних таких позичок, кредитів. Чи świadczymy usługi kompleksowe dla przedsiębiorców? Ну, відповідно, від інформації по сфінансуванню підприємців. Надаємо комплексні послуги від надання інформації до надання фінансів підприємцям. В цій тій структурі самоврядування відігрує dość istotną rolę, ponieważ stowarzyszenia są partnerami dla samorządu. W ramach współpracy u nas ustawowo mówimy, są to organizacje pozarządowe. I dla tych organizacji pozarządowych, aby te zadania, które są realizowane przez stowarzyszenia, mogły być wykonane, są przeznaczane środki finansowe. One są z różnych źródeł. Bezpośrednio są to środki samorządowe na drobne takie granty i pomoce dla organizacji pozarządowych. Są pieniądze rządowe przeznaczane właśnie na realizację różnych zadań. My w tej chwili mówimy o aktywizacji. De facto jest taki, jest to element walki z bezrobociem. No to jest sprawa szkolenia i przystosowania osób, które utraciły pracę lub ewentualnie próbują się przekwalifikować, dokształcić i zdobyć nowe uprawnienia i kwalifikacje do wykonywania innego rodzaju usług. Muszę wyszedłomacić, czy tu cięć. Ну, власне, в діяльності таких товариств, органи місцевого самоврядування, органи влади, вони відіграють досить таку поважну роль, тому що, незважаючи на те, що ми говоримо, що ці товариства, такого подібного типу товариства, як ми їх називаємо, громадські організації або неурядові організації, тобто вони не підпорядковуються органам влади, але фактично органи влади, в першу чергу самоврядування, надають їм фінансування на їх діяльність, тобто делегують кошти для виконання їх функцій. І ці кошти можуть надходити з різних джерел. З одної сторони, це можуть бути кошти органів місцевого самоврядування, які ми їм передаємо для роботи. З другої сторони, це можуть бути кошти державного бюджету, які ми передаємо також на їх діяльність. І зараз в цьому напрямку йде така, як ми називаємо, активізація. Тобто ці кошти спрямовуються на те, щоб шляхом навчання, перекваліфікації боротися з безробіттям. Тобто ці кошти передаються на те, щоб людина, отримавши відповідну перекваліфікацію, отримавши міру антикризовий захід. Так, можливо, і так, що я так розумію, що людина, отримавши відповідну додаткову освіту, може отримати нову роботу. То це є істотне, бо урухамяємо програм, можна powiedzieć, że próbujemy znaleźć ośrodki, gdzie są kobiety aktywne. Wybraliśmy akurat nie tutaj Winnice, region Winnicy, świadomie, dlatego że tu współpracujemy, czujemy się odrobinę jak przyjaciele, gdzie w pewnych momentach, kiedy u nas były transformacje dość trudne, musieliśmy również szukać w środowiskach osób, liderów tych lokalnych, których należało w jakiś sposób dokształcić. W tym zakresie pomagali nam specjaliści. W tej chwili, mając własne doświadczenia, sprawdzone doświadczenia, się podzielimy. Chcemy się z nimi podzielić, pomóc i między innymi jest to rozpoczęcie takiego kształtowania w środowiskach osób aktywnych, wyszukiwania tych osób, doszkolenia i pokazania, jak można obecnie próbować organizować to życie publiczne, społeczne, niekoniecznie mając już od razu z tego tytułu profity, i przygotować te środowiska do przyszłości. Bo mówimy Ukrainę, chcemy być w Europie i traktujemy Ukrainę jako państwo w Europie. Co prawda dzieli nas tylko granica, jeszcze musimy z paszportem wjechać. Dobra, no i тут ще важливий момент саме в тому, що чому ми реалізовуємо таких програм досить багато, і зрозуміло, що потрібно визначати місця, де ми реалізовуємо такі програми. Чому була вибрана саме Вінниччина для реалізації даного проєкту? Зрозуміло, що не вперше вже співпрацюємо, досить давно співпрацюємо, відчуваємо себе тут по-товариськи, і відповідно саме цей регіон був вибраний для реалізації проєкту. Чому знову-таки ми намагаємося цей досвід передати? Тому що свого часу в Польщі, коли у нас
відбувалися такі структурні перетворення, які зараз є в Україні. Нам потрібно було також шукати, визначати ось тих місцевих, локальних лідерів, вчити їх і перекваліфіковувати для того, щоб пристосовувати до нових умов. І тоді нам допомагали в цьому професіонали з інших країн. Зараз ми відповідний досвід маємо вже у себе і відчуваємо необхідність передати цей досвід вам. Тому що ми вважаємо, що саме пошук ось таких місцевих лідерів, показування їм, як вже сьогодні можна в тому числі вести бізнес або працювати в владі, як можна бути лідером, не обов'язково, щоб від того вже завтра отримати якісь фінансові там, ну, зиски якісь, да, але все це сприяє тому руху, який сьогодні є в Україні, тому що ми сприймаємо Україну однозначно як європейську країну, яка прямує в Україну, в Європу. Але своїм на жаль, ще між нами все-таки є кордони, які ми мусимо приходити з паспортом, але все одно рух в цьому напрямку є. До речі, ось такі особистості взаємовідносини, наскільки вони важливі для загальнодержавної дружби, скажімо так, між країнами? Яка є роль таких мінзелюдських таких полончень для політики цілокрайової мінзи нашими краями? Яка є роль? Так, як чи є то важливо і в який спосіб то визначає політику краю? Przy aktywizacji takich środowisk mówimy w tej chwili o kobietach i nie bez kozery, że się zaczyna od kobiet, bo w Polsce całe odrodzenie, nazwijmy takiego społecznego życia, odbywało się na podstawie dawnych struktur i organizacji kobiecych. Zaczynaliśmy od terenów wiejskich, bo to były najtrudniejsze tereny, gdzie najdotkliwiej były dotykane środowiska przy tych transformacjach. Kiedyś funkcjonowały u nas koła gospodyń wiejskich. I pierwsze spotkania, pierwsze szkolenia liderskie to właśnie były wybierane osoby te aktywne z tego środowiska i uzyskiwały certyfikaty. Te kobiety się chwaliły tym dokumentem. I to powodowało odrodzenie tego lokalnego życia publicznego. Sprawa istotna również środowisk miejskich to z kolei grupy nauczycieli i grup, które miały czas zajmować się sprawami publicznymi, społecznie. Czyli emeryci i te osoby, które mają największy kontakt, czyli grupa nauczycieli. I tutaj więcej może powiedzieć pani burmistrz, ponieważ w strukturach tej władzy lokalnej gminy miały bardzo duży wkład w to, aktywizując, robiąc uniwersytety trzeciego wieku i reaktywując w tych środowiskach lokalnych stowarzyszenia w zakresie sportu, w zakresie kultury, w zakresie tego aktywnego życia, nawet organizowania występów i organizowania spotkań, które de facto pomagały w polityce, dlatego że przy takich spotkaniach, przy tej aktywizacji można było umiejętnie w bezpośrednim kontakcie społecznym przekazać pełną informację to, co się obecnie dzieje, dlaczego jest tak trudno, a będzie lepiej i szukać wsparcia. I z drugiej strony budowanie świadomości, że masz wpływ na to, co się dzieje lokalnie u ciebie. Ну, власне, такі міжлюдські відносини, вони важливі навіть і всередині самої країни, тому що, власне, чому були обрані і в даному випадку, і свого часу, чому були обрані саме жінки, тому що це досить такий, ну, важіль впливу потужний, тому що на рівні сільському, наприклад, в Польщі досить давно діяли такі, це коло господин війських, це якби такі гуртки по інтересах, жіночі, да, на території саме сільській. І коли починалися аналогічні проєкти в Польщі свого часу в часі перетворень, визначали саме учасниць таких проєктів серед найактивніших жінок саме в таких ось гуртках. Вони отримували навчання, потім вони отримували відповідні сертифікати, дипломи, ними хвалилися між собою. І це також поводувало те, що робився такий більш активний розвиток суспільний і розвиток громадянського простору на території сільській. Якщо
говорити про міста, тут трішки інша ситуація. В містах, в першу чергу, таке було дві основних категорії жінок, які були такими рушіями, скажімо, громадського руху в містах. Перша це були, зрозуміло, ті, хто мали найбільше часу для того, щоб цим займатися, це ті, хто вже були на пенсії. А друга категорія – це були вчителі. Вони мали дуже багато таких контактів, і саме вони також спричиняли, щоб створювалося дуже багато різного роду товариств, громадських організацій, які почали по напрямкам працювати, хто по спорту, хто по культурі і так далі. Почали навіть організовувати різного роду заходи, концерти і таке інше, що знову-таки дозволяло в неформальній абсолютно, це допомагало політиці, тому що, по-перше, дозволяло з одного боку в неформальній ситуації в такій поспілкуватися, пояснити, чому сьогодні важко, що завтра має бути краще і так далі. І донести це напряму, а по-друге, дозволяло цим людям відчути, що вони мають конкретний практичний вплив на те, що відбувається в їх території. Пані Хенріке, а якщо ми сьогодні будемо оцінювати роль жінки в політиці, в бізнесі, в Польщі, як її можна оцінити? Яка є роль кобіт в політиці, в бізнесі, в польському? Яка кобіт в політиці? Ja myślę, zanim jeszcze się odniosę do tego pytania, które pan postawił, to chciałabym jeszcze dopowiedzieć taką małą kwestię do poprzedniego pytania, które pan zadał i na które pan starosta udzielał odpowiedzi. Chodzi o to właśnie, co państwo jeszcze robiło, prawda? Więc myślę, że trzeba powiedzieć, że oprócz tych projektów, które były robione poprzez różne stowarzyszenia, prawda, czy organizacje pozarządowe, były także uruchomione przez szereg lat tak zwane projekty systemowe. I one rzeczywiście były nastawione głównie na aktywizację długotrwale bezrobotnych zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Ja może przerwę i potem pociągnę. Tak, no jeszcze przed tym, jak odpowiedzieć na Wasze zapytanie, chciałbym powrócić się do poprzedniego, na jakie Pan Starosta odpowiadał, tomu, że okrem tych projektów, właśnie, o jakich mówiliśmy w Polsce, osobliwo jeszcze były ważne realizacje tak zwanych systemnych program, які були спрямовані на якісь конкретні цілі, в тому числі, наприклад, на довготривале подолання безробіття, причому як серед жінок, так і серед чоловіків. І хотіла б сказати, що власне в тих проєктах системових, o dziwo, mimo mniejszego udziału w przestrzeni publicznej kobiet, zdecydowana większość to były właśnie kobiety. Myślę, że były bardziej zdeterminowane tym, co się dzieje na rynku pracy, bowiem mimo, że mamy zapisy w konstytucjach, w dyrektywach unijnych, które mówią o tym, że mamy równość płci, równość szans, to jednak rzeczywistość troszeczkę jest inna. І причому, що саме цікаво, якщо говорити вже більш детально про ці структурні проекти, які були спрямовані на подолання безробіття, то незважаючи на те, що в громадському житті нібито жінки відіграють меншу роль, саме в таких проектах більшість учасниць, однозначно більшість учасниць, це були саме жінки. Можливо, тому що вони були більше занепокоєні, більше якби схвильовані тими процесами, які відбуваються, і незважаючи, тому що, ну, ринок праці має свою специфіку. Зрозуміло, що ми маємо в Польщі записане в Конституції, маємо в засадах, які зазначені в Євросоюзі, що ми маємо рівність статей, рівність можливості, рівність шансів, як це називають зараз. Але фактично ситуація на ринку праці абсолютно інша. I może tak troszeczkę powiem przekornie, że można powiedzieć, że im wyższe stanowisko, prawda, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że zajmie lub zajmuje go kobieta. Myślę, że wynika... Пані Хенріка, власне, говорить про те, що чим вища посада, тим менше шансів на те, що цю посаду займе жінка. І тут колеги одразу кажуть, що ми проти, тому що ви є заступником міського голови. Протест є, ачкольвік статистики є неублагані, Марк. Додам, що діяючи від 17 років на ринку, таким власне ринку праці, realizując projekty wyrównywania szans kobiet i mężczyzn, bo takie były wcześniejsze założenia programów przedakcesyjnych do Unii. Macie to ja chyba teraz na bieżąco. Generalny dyrektor naszej teleradiokompanii to kość żywka. I obecnie działając już na, realizując projekty pomocowe unijne, to właśnie cały czas przejawia się, zgadzam się. Jakby ale jest nie to końca. Niezwykle wręcz jakby to mieć
Wspierany. Tak jest właśnie. Taki parytet, żeby wspierać głównie kobiety. Kobiety, które wchodzą na rynek pracy po długotrwałym okresie, na przykład przebywania na urlopach wychowawczych, macierzyńskich. No jest to jakby oczywista sprawa, ponieważ wiadomo, że to kobiety rodzą i wychowują dzieci. Panie Henryka, що можете тут протестувати, але статистика є невблаганною. Жінки, на жаль, мають менше шансів отримати високу посаду, але Марія говорить, що протягом 17 років, які вони діють на ринку, вони реалізували досить багато проєктів, причому різного роду проєктів. Він може говорити, починаючи від проєктів, які були ще в стані предакцесійному, тобто коли Польща була як асоційований член Євросоюзу, власне те, що очікує Україну найближчим часом, але постійно саме тема ось підтримки жінок, причому різнопланова, і допомоги в перекваліфікації, допомоги після безробіття, допомоги після виходу з декрету і так далі, і так далі. Саме ось цей напрямок допомоги жінкам, він однозначно більше підтримуваний зі сторони Євросоюзу. Так, звикли в традиції виникало, що то мужчина мусив ще трошечки якісь доходи в родині, так? Кобіта займалася домом, якби звільнена була. Umówmy się bardzo tak na spokojnie, z takiego obowiązku jakby zapewnienia rodzinie środków finansowych. W dobie równouprawnienia i tego, co się dzieje na świecie i w Unii, szczególnie bo nas to... Kuchni, co było do jedzenia, to zawsze to teraz, żeby właśnie to równouprawnienie było, więc wszyscy chcą jakby podzielić się tym samym. Czyli no może tutaj z jednym wyjątkiem, mężczyźni rodzić nie będą. Oj, Marku, nie zgadzam się. Będą? Nie w kwestii rodzenia. Pan Marek mówi o tym, że historycznie to tak sklalося. Чоловік займався тим, що забезпечував родину. На сьогоднішній день політика така, що все це поділити порівну, але пані Хенріка не згодна з тим, що воно так дійсно є. Вона каже, і гроші будемо приносити все одно на кухні. Так, і все одно на кухні будемо стирати. Додам тільки ще до того, що, наприклад, але то ж зовсім об'єктивно. В такій інституції, як NGOs, to naprawdę w mojej ocenie prem wiodą kobiety, jeśli chodzi o obsadę, liczebność personelu. Na przykładzie naszego stowarzyszenia, naszej firmy, na 40 kilka osób już tam bez dokładnej, raptem jest tylko 7 facetów. Aczkolwiek prezesem jest facet. Ale wiceprezesem? Znowu taki czołowiczy żeńczy pogląd, tому що Марія говорить, що тут же об'єктивно абсолютно, що в секторі неурядових громадських організацій саме жінки мають більшість. Але все ж таки президент не чоловік. І прикладом товариства є десь на 40 з копійками чоловік, лише 7 чоловіків. Я себе дуже хвалю співпрацю з панями. І шефом проєкту є кобіта. А і шефом проєкту є кобіта. І шефом цього проєкту. У нас є дзвінок від нашого телеглядача, зараз ми дізнаємося, чоловік чи жінка телефонує. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, от як в Польщі зараз ставляться до здорового образу житті? Вони там рекламують там телебачені розпиття алкогольних напоїв, там, чи пива, чи заохочують молодь до цього, чи навпаки намагаються якимось чином пропагувати, так би мовити, щоб люди займалися спортом, тим більше це для нас трохи актуально напередодні Євро-12. Можливо, ви скажете от своє враження до того, до вас, до теж найближчих сусідів білорусів, як там обстоять справи, ви ж теж, можливо, якимось чином спілкуєтесь і співставляєте ці реалії самоврядування і так далі, і та ж саме вживання алкоголю на вулицях чи вдома. Дякую. Ну, я скажу відразу, вживати алкоголь на вулиці в Польщі не вольно. Заборонено. Так само, як і в нас. Яка є опінія сполічна в Польщі на рекламу алкоголю і так далі в телевізії? Чи є реклама в телевізії, в Дінікажі рекламують здоров'я, спорт і так далі? Як у вас? То є дуже актуальне перед Євро-2012, бо ніяк маємо трохи з тим проблем. І як у вас політика краю на цей темат? Чи рекламують здоров'я, чи рекламують алкоголь і так далі? Ну, цож, може... ponieważ kiedyś zajmowałam się także uzależnieniami swojej pracy. Ja aktualnie jestem też przewodniczącą Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, więc powiem, że problem jest. Ну, можу сказати з сторони
те, що я займалася раніше різного роду залежностями, і на сьогоднішній день я є головою комісії, яка займається власне боротьбою з алкогольною залежністю, то можу сказати, що, на жаль, ця проблема на сьогоднішній день існує. Oczywiście próbujemy się mu przeciwstawić, aczkolwiek kto miał kontakt z osobą uzależnioną, to wie, jak trudno jest wyprowadzić się z uzależnienia, jakie by ono nie było, czy to będzie od alkoholu, czy od narkotyków. I chcę powiedzieć, że postawiliśmy w Polsce na bardzo szeroką akcję profilaktyczną wśród dzieci, już nawet w przedszkolach, ucząc właśnie zachowań takich prozdrowotnych, także w szkołach podstawowych, gimnazjach, ponadgimnazjalnych, ale także wśród dorosłych. Profilaktyka przede wszystkim. Можу сказати, що хто спілкувався з тими, хто мали залежність, неважливо, яка то залежність, чи то від алкоголю, чи то від наркотиків, дуже важко цю людину вивести з стану залежності. І тому в нашій країні було прийнято рішення про дуже широку і таку сильну профілактичну кампанію. Причому на сьогоднішній день така профілактична кампанія ведеться навіть в початковій школі. Їм доводять, яким чином можна вберігтись від того, щоб попасти в таку залежність. Причому така профілактика ведеться, починаючи з початку школи, середня школа, технічні заклади, заклади технічної освіти, і навіть така профілактика постійно ведеться серед дорослих мешканців Польщі. А чи є така ситуація, коли відомий пивний чи алкогольний бренд підтримують відомого спортсмена чи збірну команду якусь? Відач в нашій телевізії реклами головне пива. Так, пива są рекламоване dość szeroko. Nie wiem, czy w tej chwili się zmieniło, jeśli chodzi o przepisy, bo nie tak dawno reklama alkoholu w ogóle, również w tym piwa, możliwa była tylko od godziny 23, czyli po 23. W tej chwili już chyba to nie obowiązuje. Na pewno, nie, przynajmniej ja jako zwykły oglądacz czy obywatel, nie widzę albo nie zauważyłem reklamy takiego ciężkiego alkoholu, wódki. Swego czasu tylko to przytoczę, była reklama, jak była wódka Bols. To żeby nie reklamować wódki Bols, to reklamowano łódkę Bols. Jak? Ну, ситуація в нас є дійсно в тому, що на сьогоднішній день є досить поширена реклама пива. Постійно воно з'являється, причому Марик говорить, що не знаю, наскільки воно зараз, які є приписи, які регламентуються питання. Раніше рекламу цю можна було допускати тільки після 23-ї години, але він, як простий оглядач телевізії, може сказати, телебачення може сказати, що реклами таких тяжкого алкоголю, тобто не пива, не легкого алкоголю, а звичайного, практично немає. Єдине, що було нещодавно, ну, досить така активна була кампанія рекламна, це була водка Bols. Для того, щоб не рекламувати водку Bols, рекламували лодки Bols. Воно було дуже подібне, але ну, була така креативна трішки кампанія. Добре, в нас є спільна доля ще одна стосовно Євро-2012. В наших обох регіонах не будуть проходити жодні ігри цього чемпіонату. Тим не менш, скажіть, будь ласка, ось Євро-2012, наскільки воно зблизить Польщу і Україну? Нестати, мами спільне Євро-2012, нестати ні на Вінніченці, ні в Свінтохристі, ні Бенджі розривок жодних. Але на ваш погляд, як то Євро-2012 є спричинення до зближення наших країв? В який спосіб там? Значить, перше, то є справа дуже істотна в моменті, коли було лосування, і акурат не залишилися ми вилосовані, бо їдемо, обсервуємо зміни. One są. Ja tutaj przyjeżdżam i muszę obiektywnie stwierdzić, że jest zmiana. Widzieliśmy nowy stadion w Lwowie. Na pewno ze względów nawet organizacyjnych wymusiło to na Polsce i Ukrainie to zbliżenie, ta współpraca. To jest normalna rzecz. Natomiast czujemy się w Europie wspólnie odpowiedzialni za organizowanie i chcemy dobrze wypaść. I mam nadzieję, że mimo różnych spięć i takiego klimatu, który jest próbowany tworzyć i wykorzystywać ten sport do celów politycznych, uda się z tego osiągnąć pozytywne efekty, które będą nas łączyć.
Я думаю, що результати треба дивитися вже навіть з того моменту, коли було визначення, в якій країні буде проводитись Євро, коли ми, власне, спільно перемогли, тому що вже процес підготовки до Євро, ось цей організаційний процес, він вже нас зблизив. І можу сказати, що кілька разів був в Польщі, був в Україні, перепрошую, і зміни є. Ми ось останній раз зараз їхали, новий стадіон під Львовом побачили. Ці зміни однозначно є. Окрім того, вже цей процес підготовчі нас об'єднує. Окрім того, ми відчуваємо свою відповідальність перед цілою Європою за те, що має відбутися під час Євро-2012 на спільний захід. І маю надію, що незважаючи на всі ті політичні маніпуляції і створення якихось тем, тобто використання цієї теми в політичному напрямку, все-таки нам це удасться, ми зробимо гарний захід, і знову-таки це буде черговим стимулом до зближення наших країн. Так, і маємо надію на фінал Польська-Україна. Ну і зрозуміло, що маємо надію на те, що в фіналі будуть грати дружини Польщі і України. Так, в цьому навіть сумнівів немає. Помажуть завжди можна. Żebyśmy znieśli granicę między Ukrainą a Polską. I ще, щоб... Unia się rozszerzy na ten czas, a Ukrainę całą. Tak, jeszcze jeden hardy rezultat tomu, że na czas Euro 2012 faktycznie nie będzie kordonu między Europą i Ukrainą. To faktycznie także... No, że, w mnie takie zapytanie do Was, jak do простих, звичайних громадян Польщі. Польщу в Європі сприймають як своєрідного адвоката України. Принаймні останнім часом це дійсно було так. Скажіть, будь ласка, сьогодні представник Польщі призначений послом Європейської унії в Україні. На вашу думку, не як людей, які займають певні посади, просто як пересічний громадян, чи є це певним сигналом того, що Європа все ж таки чекає Україну? В спільному домі. Польща є для України адвокатом в Європі. На день дичайший змінився представитель Унії Європейської в Україні, зараз то є поляк. І чи є то сигналом, що Європа чекає на Україну і хоче мати Україну в своєму складі? На ваш погляд, як простих обивателів, не як політиків, не як особ саможандових, просто як обивателів польських. Для мене знак є очевидний. Для Марка, що для нього це абсолютно очевидний знак. Ja myślę, że tak, bo jak sięgniemy na ostatnie lata, to Polska zawsze wspierała Ukrainę, jeśli chodzi o drogę do Unii. I my jako tacy normalni, zwykli obywatele, jak pan powiedział, też chcemy tego. Якщо поглянути в історію на 20 років, протягом всього цього періоду Польща завжди допомагала Україні в її євроінтеграційному руху. І ми, як вже казали, як прості мешканці Польщі, також готові в цьому допомагати. Że ostatnie zapytanie, proszę. Znaczy potwierdzeniem tego, że my chcemy, żeby być razem, to jest wszelkiego rodzaju pomoc. Ta współpraca, wymiana różnych grup młodzieży, nauczycieli, lekarzy, polityków, i w tej chwili samorządowców. No samorządowcy akurat nie kreują to politykę i tutaj wspólnie zarówno władze ukraińskie, tu szczególnie regionu winnickiego, jak również świętokrzyskie i powiat staszowski aktywnie uczestniczymy jako władza lokalna, aby zbliżać, pomagać, dzielić się doświadczeniami i w przyszłości być razem. Chciałem jeszcze dodać tylko do tego, Andrzej, to co pan zapytał jeszcze, czy kontakty towarzyskie, międzyludzkie znajomości kreują na przykład politykę, wpływają na nasze stosunki nasze między i takie krajowe, międzynarodowe. No to oczywiście, że tak. No oczywiście to o tym świadczy 50 lat współpracy Świętokrzyskiego z Winnicą, ale również takie proste, najmniejsze, takie zwykłe kontakty. Ja mam kontakty ze Staszowem, ponieważ znam dobrze starostę, z burmistrzem, żeśmy razem studiowali, takie, że te kontakty są jak najbardziej. No i one się przekładają na następne. My już jesteśmy przyjaciółmi, prawda, jestem już tu drugi raz i myślę, że to współpraca się będzie rozwijała w tym kierunku. Якщо коротко, то пан староста говорив про те, що дуже багато досвідом того, що ця співпраця є корисною і що Польща хоче бачити Україну в Євросоюзі, це величезна кількість обмінів. Діти, самоврядовці, а саме самоврядовці визначають політику. І Марик також говорить, що от ті контакти міжлюдські, є міжлюдські контакти між Сташовським повітом та товариством. Зараз ці контакти переросли в реалізацію проєкту. Вже ми між собою потоваришували,
Самарі, вже друге в Україні. І відповідно це також сприяє тому, що зближує на рівні цілих країн, і саме ось міжлюдські відносини є тому. Такий був механізм розпочинення «Ютро» проєкту. Ну, власне, такий був. Завтра розпочнемо. З маленького джерела. Маленьке джерело перетворюється на велику річку, маленькі справи, добрі справи, вони перетворюються на великі добрі діла. Маленькі особисті контакти перетворюються на дружбу між народами та державами. Власне, про це та про деякі особливості налагодження таких справ ми сьогодні говорили з гостями нашої програми. Це голова Конецького товариства розвитку підприємства Марек Міка. Дякуємо вам. Дякую дуже. Староста Сташівського повіту Анджей Крузель. Дякую дуже. І заступник міського голови Сташова Генріка Марковська. Дякуємо. А також з нами був заступник голови Вінницького обласного осередку міжнародної громадської організації Україна, Польща, Німеччина Андрій Ковнець. Отож, а вам, панове та пані, до побачення, хай вам щастить і зустрінусь вже наступним разом.